з мікрофоном на Майдан прийшов я. Знову всі співає радісно пісні. Наша простенька правило єдине. Якщо хочеш, то співаєш, а не можеш ні. Караоке на Майдані, на Давидовому листі. Що не білі на екрані, та народні співаки. Доброго осіннього теплого ранку, шановні глядачі каналу СТБ. Караоке на Майдані, Хрещатик 15, місто Герой Київ. Стоять ті, хто вважають, що вони вміють співати. Ну, крім мене. Хоча я також вважаю, що типу, я вмію співати, але ви чуєте кожну неділю, що таке. Спасибі, що допомогли, до речі, співати початкову пісню. Я радий, що ви вивчили текст уже за 17 років. І може ми через 3 роки перепишемо початкову пісню. Але подивимося, що буде через 3 роки. Нагадаю вам, що ми співаємо не просто так, а ми співаємо тому, що ми хочемо отримати подарунки від дорогої марки «Королівський смак». «Королівський смак», якість королівська, ціна? Сьогодні передачі головний подарунок програми – це королівський подарунок, який називається телевізор. Вам треба заспівати пісню в другому турі в фіналі. Все, дві пісні, телевізор ваш. А ще кращий подарунок розігрується в кінці року – це автомобіль. Там треба буде заспівати, дивіться, дві пісні в передачі, яку він виграє, це дві пісні. Там ще одну в другому турі, ще одну в півфіналі. І те саме зробити в фіналі. Коротше кажучи, сім пісень і машина ваша. Ви таке десь бачили? Ні. Прекрасна машина з бантиком. А в першому турі ми сьогодні вирішили до зйомки з людьми заспівати пісню «Ой ти Галю, Галю молодая». Ну, підманули Галю, забрали з собою, пам'ятаєте? Ні. І присвячуємо усім не Галям. Перший тур співають всі. Їхали козаки з Дону додому, підманули Галю, забрали з собою. Ой ти Галю, Галю молодая, підманули Галю, забрали з собою. Не знав. Зали Галю до сосни косами. Ой, ти Галю, Галю молодая, прив'язали Галю до сосни косами. Па-па-па-па-па-па-па-па, трам-пам-пам-пам-па-па, ра-па-па-па-па-па-па. Розбрили з по лісу, надбирали хмизу, підпалили сосну від гори до низу. Ой, ти Галю, Галю молодая. Вообще не туди пішли співати, вообще я тебе не вчу співати. Кричить, промовляє. Ой, ти Галю, Галю, Галю молодая. Ой, ти Галю, Галю молодая. Підманули Галю. Ой, ти Галю, молодая. Підманули Галю, забрали. Ой, хто вісі чує, нехай і рятує. Нехай навчає. Пішли, пішли. Я тебе навчу співати. А ти ж... Біжи, біжи, я втратив текст. Люди, добре, секундочку. Ой, ти ж Галю. Ой, ти... Вибачте, ми збилися. Ой, ти Галю, Галю ж молодая, підманули Галю, забрали з собою. Ой, ти Галю, Галю молодая, підманули Галю, забрали з собою. Спасибі, все, все,
все, виключайте фонограму. Вибачте, збилися, тут дуже багато куплетів, до того ж пару куплетів придумала наш редактор Таміла. І, я так розумію, просто від себе про Галю і накипіло, і вона сюди додала. Я чого вибрав тих двох дівчат? Перша з Севастополя була на минулій передачі, я її, ну, чесно кажучи, можна було в минулій передачі вибрати, я не вибрав. Друга просто хоч стоїть і чогось хочеться зробити, і це дуже жваво. А хлопці у нас не буде сьогодні? Давайте ми зробимо наступним чином. Ми зараз виберемо трьох дівчат, а хлопцям продамо місце в другому турі. Добре? Таким чином, третій учасниця стала оця активна дівчинка. Щось якось, ви знаєте, мабуть, дуже тепло, і я перегрівся, але знову я вибрав трьох дівчат у другий тур. Увага, я знайомлю вас з тим, хто сьогодні співає у другому турі. Аліна Нікинко, город Городня, Чернівська область. Я просив лише ім'я. Аліна. Олена. Ірина. Ваш область учасницям другого туру. На превеликий жаль, дехто розлючений на мене йде від мене і каже, я. Ну, вибачте, приходьте наступного тижня, будемо знімати караоке на Майдані також. І я хочу вам сказати, що список пісень сьогодні, в тому числі і чоловічий. Тому пропоную продати обов'язкове місце в другому турі хлопцям. Ну, врешті-решт, я хотів би, щоб хтось заспівав пісню «Щастя Вінника». Пісня гурту «Друга ріка відчиняй». Пісня «Ранене серце» Наталії Валевської. Пісня «Лайми Вайкулі, у мене є друг». Якщо хтось заспіває цю пісню, дам 150 гривень у випадку виходу в фінал. Пісня Ірини Федишиної «Лише у нас на Україні». Пісня «Лободи 40 градусів». Хто заспіває, заберу 100 гривень у фіналі. Пісня групи «Eruption» переспівала «Здравствуй», пісня «Сіні іні». Пісня гурту «Sky» «Тебе це може вбити». Пісня гурту «Авіатор Мамо» «Птахом лину». За виконання цієї пісні 200 гривень я обіцяю фіналістів. І нарешті народна пісня «Юморічка Чечері». І зараз ми обираємо хлопця. 50 гривень – початкова ставка. У дівчат гроші є, хлопців нема. 100 гривень, добре? 500 гривень! Куда вам? Вам куди? Окуляри підніміть свої. Ой, ти, Галю, ви жите. 500 гривень ви будете співати? А яку з тих пісень, які я перераховував, будете співати? Я б хотів би Олега Вінника. Ну, за 500 гривень Олега Вінника милості просим. 500 гривень – раз. Нарешті покажемо Олегу Вінніку, як співати пісню «Щастя». Два. 50. 600? А це ваша дівчина? Спонсор мій. І що, він... що, він реально вміє співати на 600 гривень одну пісню? Так. 600 гривень одна пісня? Це концерт з 20 пісень, це 12 тисяч гривень. Це, блін. А вам далеко треба їхати для того, щоб... У мене білет є на він. В кишені у вас є? Я просто приїхав на кастинг, а там... Ви на кастинг якої передачі приїхали? Розсміши коміка. Розсміши коміка? Пауза. Мужчина, майбутній комік, рахує гроші, які в нього там завалялися. 700. Добре, 700 гривень, раз. Ігор Васильович, 750. 750, раз. Я молодой фермер, у мене свої яйця є. 750. Курицю или петуха, или кашу. 750. Я так розумію, що ви кастинг не пройшли. Я не пройшов, бо ж не успів. 750 гривень, 2. І нарешті 750 гривень. 3. Ваші обласки в мужчині. Скільки? 800. Він крикнув раніше, ніж я ударив молоточком? Спокійно, хлопче. Хлопче, я помилився. 800 гривень від того з курями і яйцями. Раз. 800 гривень. Точно він крикнув раніше? І нарешті 800 гривень. 850. 850 гривень. Раз. 850 гривень. Два. 850 гривень. Ні-ні-ні. По... Звідки? Дев'ятсот бачу. Раз. І ти навіки живеш тут, не поїдеш додому, да? 900 гривень. Два. 900 гривень. 950. Да, він також зайняв. 950. Раз, не відпрацюєш. 950. Два. 1000 гривень. Раз. Два хлопці шибають по глядачам, кому скільки дадуть. 1000 гривень, два. Ну добре, він то буде співати «Щастя», а ви що будете співати? Тоже «Щастя»? Та мені будь. Мені однаково.
Добре. І 1000 гривень, і все-таки перемагає цей хлопець. Три. Ваші оплески йому. Іди до мене. За нашими правилами, або ти даєш 1000 гривень, або ти покидаєш наш аукціон. Покажи. 1000 гривень, будь ласка, зелений капелюх. Нічого собі. Як вас звати? Вова. Вова? Да. Вова, ви стали джокером. Не понял. Я просто сьогодні не спав. Ви не спали сьогодні? Так. Да. Ви стали джокером. Джокер – це той, хто собі може придбати місце в другому турі за гроші. Ви зараз повинні співати. Ви готові? Я, чесно, не сотру телевізор, ви мене звините, але я на X-Factor вас уважаю сильно, чесно. І, підождіть, секундочку. Ви зараз взяли участь у… Ні, то я понял. І стали джокером, і будете співати. Я питаю, ви готові співати? Ну да, я ж. Вова! Все, що делається, все к лучу. Вова, джокер, за 1000 гривень ваші обласки Володі, він буде співати останньому другому турі. Джокер Володя слухає, які пісні ми сьогодні приготували. Нагадаю, там є дорогі пісні, за які я поможу частину грошей йому повернути. І перше буде в другому турі співати Ірина. Так. Бери мікрофон, Іро. Я пам'ятаю, ти минулого тижня сказала, що ти з Севастополя. Так. Ти приїхала в Київ на пару днів, чи ти тут живеш, навчаєшся? Приїхала навчатися, потім вийшла заміж, народила 2 діток. О, Боже, як це все швидко відбулося. Де твій чоловік зараз? Сидить з тими дітками? Ні, він вже на роботі, і я так само повинна скоро бігти на роботу. Де ти працюєш? Я працюю в Київському академічному молодому театрі. А ти акторка? Ні, я закінчила, але я освітлювач. А хтось мені вчора в Фейсбук з акторів писав, коли ви будете знімати. Немає тут тієї дівчини? Це я. Це ти писала? Це я писала. Чому ж освітлювач, а не акторка? Ти якось не проходиш? Режисери, може, погані в молодому театрі? Ну, так. Ні, режисери дуже хороші, але, може, я десь там трішечки не дотягла. А як ти навчалася? А може, ти народжувала дітей на останніх курсах вузу? На 4-му і на 5-му народжувала. Ну, так, здрасте, вони тобі сказали, ну і знаєш що? Я закінчувала університет культури просто. О, а він не в фаворі у режисерів, да? Добре. Режисери, плачте. Дивіться, я першим розкрив її талант. Будь ласка, вокальний. Отже, Ірина відкриває сьогоднішній другий тур. Ваші обласки сіні-іні. Спасибі. Вибачайте. А що вибачаєте? Ну, а... так собі. Так собі, да? На 3 з мінусом. Ну, от навіщо зараз сказати? Раптом ти найкраща серед усіх учасниць другого туру. Далі у нас співає морячка, яку звати? Олена. Олена. Я народилася в місті Київ, в місті Дніпропетровськ, переїхала в Київ, коли поступила на 1 курс КНУ Шевченка. Народила 3 дітей і? Ні, я ще не закінчила, я лише на 4-му курсі. Скажи, а що так ти рвалася? Ти просто от зараз точно хотіла... Я просто дуже люблю співати. При людях чи сама? Так, при людях на сцені. Я 11 років танцювала, я дуже люблю творчість. Так танцювала, співала трошки різні речі. Чи танцювала? Але співала. Так. Да? Я в фольклорному ансамблі була. Як називався фольклор? Колесо. В місті Дніпропетровськ. На кого навчаєшся? На хіміка. Я свою творчість проявляю, коли працюю вожатою в дитячому таборі. Ще які в тебе є? Граю на гітарі, вишиваю, малюю. Тобі буде важко знайти чоловіка.
Малюєш, вишиваєш, співаєш, хімік, вообще, я не знаю. З парашутом стрибала хоч раз? Ні. А хочеш? Так. Важко тобі буде чоловіком. Я хочу перелітити. Хочеш? Я тобі не допоможу з парашутом, клянусь. Пісня, яку ти вибрала? Лише у нас на Україні. Де на світі є така земля, лише у нас на Україні. Росте калина при долині, бока черельна з небом синій. Лише у нас на Україні. Де така ще є земля, щоб дівчата мали в роду? Де така ще є земля, щоб козацького роду? Дикі гуси запитаю я. Де на світі є така земля, лише у нас на Україні. Росте калина при долині, вода джерельна з небом синій. Лише у нас на Україні. Олена танцювала пісню «Лише у нас на Україні». Ну, диви, танцювала ти непогано. Куди ти пішла? Куди ти пішла? Ще рано, а раптом ти найкраще співаєш сьогодні. Далі у нас співає дівчина, на яку дуже класно зреагував наш оператор. Я не знаю, ти звернула увагу чи ні, коли ти розкрила рота, почала співати, він типа: «Давайте, Ігор Васильович, візьміть!» Ти йому дуже сподобалась. Добрий день, мене звати Аліна, я з міста Городній, Чернігівської області. Закінчила факультет журналістики в місті Чернігові. Але займаюся вертикальним озелененням наразі, бо... Боже, сьогодні передача просто супер. Вертикальне озеленення, хімік, та ще Вовчик не відкривав рота. Так, так, і квілінгом займаюсь. Чим? Скажи, чим? І робити різні картини. Так, ти квілінгіст, вот. Ти... Бісероплетіння, цвіти, ти... дерев'я, вот, робити з бісера. На піаніно граю, вот, закінчила музикальну школу. А в фольклорному ансамблі «Колесо» ти не є? «Колесо» – ні. А як називався твій фольклор? «Сожаленье». КВН у мене був, ну фольклорного ансамбля не було, к сожалению. Ні. Сьогодні, короче, в другому турі збирають виключно активні люди. Разносторонні. І польський язик теж. Везде я попала, скажем так, щасливо. Шпрехаєш по-польськи? Везде мені повезло. Скажи що-небудь польською мовою. А то я не повірю тобі. Можу заспівати трошки. Гей, там гдесь на чарній воді всяда на кунь козак модий. Чуєй жегна ще з дівчину, ще чуєй з Україну. Гей, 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 сокови, оміяйче гориля сидоли. Дзвонь, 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 дзвонечку, мой степовий сковронечку. Гей! Слава Україні! Героям слава! А при чому тут це з польською мовою? Скажи польською мовою Даня привіт. Даня, честь! Спасибі. День добрий! Спасибі, він зараз просто в Варшаві. Отже, тебе це може вбити. У тобі так багато сторін, я просто
старалася як могла. Фонограма чорті яка у нас сьогодні, вибач, Олег Савчук, ну ти старалася. Джокер Володя! Що тебе спонукало за 1000 гривень сьогодні пристати перед всією Україною? Мені вчора моя заказчиця розказала... Заказчиця? Да, якобы я не делаю мебель. Ага. Она мне рассказала такую интересную притчу по поводу, что все делается, делается к лучшему. И у меня такой девиз всегда. Скажи мне, будь ласка, ты робиш мебель, да? Да. Давно? Давно. Ну, сколько років ти цим бізнесом займаєшся? Лет 10. Ну, які ти меблі робиш? Ну, у тебе є якась спеціалізація така, от, я не знаю. От, ти робиш, наприклад, тільки тумбочки, чи ти столи робиш? Ні, чи ці? Я робив 7 років корпусну мебель, я прогуляв 4-й курс, 5-й курс теж. Через це? Ну, якби не прогуляв, коли всі сиділи на лекції, то я і слухав, і чертив, і одним словом, да, і крутив. У нас сьогодні унікальні учасники, по-моєму, всі прогуляли старші курси, ну, може, крім вас, я не знаю. Да, я как бы в Вінниці. Прослав... А ти з Вінниці? Да, я прославив Вінницю в своє время. Як? Яким чином ти прославив Вінницю? Ну, как бы я в школі займався на кружках, ну, не на кружках, а по олімпіадам, і я призер, чесно, весь в медалях, по трудам. По трудам? Да. Тобто в тебе золоті руки? Ну, как бы не золоті, я как бы лентяй немного. О, чесно скажи, от ти співав коли-небудь до сьогоднішнього дня десь? Нет. Не, я пару раз пел в караоке, но мне... Я даже как-то ездил на фабрику звезд и... на кастинг. Мне Кузин, конечно, сказал, не, пацан, ты не умеешь петь, но приезжай, я тебя буду продюсировать. И сказал, сам ты не умеешь петь? Не, говорит, пацан, ты не умеешь... А, пацан, господи, почему? Не, я, конечно, там его рассмешил, спору нет. Олег Винник, счастье бывает разное. Да, не, спасибо. Только, будь ласка, ничего не натисни, вот так вот. А, вот тут вот, если что. И... Капец, стоп. Зломов. Счастье бывает разное. Я хочу попросить тех людей, которые мне одолжили деньги, пожалуйста, не теряйтесь. Не теряйтесь, может еще знадобиться, будь ласка, просто. Будь ласка, отак, отак, тримай, нічого не тискай. Пісня Олега Вінника «Щастя». Нарешті Олег Вінник почує, як цю пісню треба співати. Счастье бывает разное, кто-то столетие празднует, кто-то летает под грозами, кого-то не видно за розами. Счастье сверкает машинами, банкнотами, VIP-винами. Счастье свое в лицо я знаю, имя твое называю, а мне хорошо с тобою, волосы пахнут весною, нежную и родную, обниму и зацелую, а большего мне и не надо, только бы ты была рядом, счастье любовь наполняет. Пісня виводить тебе у фінал, Володя. Так що ви зробили правильний вклад. Аліна, Іра, Олена. Хтось із них також буде співати в фіналі. Хто вважає, що фіналісткою мусить бути Хімік і багато що ще? Олена, ваші обласки Олені. У вас і не було, як сказав Остап Бендер. Хто вважає, що в фіналі повинна співати Ірина Освітлювач в Молодому театрі? Боже, як люди люблять театр. І хто вважає, що у фіналі повинна співати, як от ти сказала? От це? Аліна, бумага кручені, квілінг. Квілінгістка Аліна, ваші обласки Аліні. Так, поки що розібралися лише з першим десятком яєць. Ну дивись, зате ти активна. Так. Ну ти просто не туди попала в пісню Федишн, ну і що, таке буває з кожним. Спасибі. Спасибі вам. Можеш сказати глядачам все, що ти про них думаєш? Всім дякую.
передаю привіт батькам в місті Дніпропетровськ. Спасибі, ми з тобою прощаємось. Громадяни, визначіться, будь ласка, і щоб я не довго ламав голову, хто разом з Володією буде фіналісткою програми? Хто за Аліну, ваші оплески Аліні? Хто за Ірину, ваші оплески Ірині? Я тобі скажу чесно, що таке враження, що сьогодні в фіналі будуть змагатися, ну, такі цікаві співаки і співачка. Дякую за підтримку, привіт, городні, привіт. А знаєш, чому так відбулося? У нас народ ненавидить квілінг. Так, ти разом з Зеленою отримаєш ще один десяток яєць, будь ласка, бери. І корзинка з королівським смаком для тебе. Ваші оплески Аліні, ми її проваджаємо з Майдану. Переходимо до фіналу. Ваші оплески Ірині і Володі. Пані, вибирай. Тобі червоний. Іди, будь ласка, готуйся. Я думаю, тобі треба довше готуватися. Ти співаєш в фіналі що? 40 градусів. Можна рахівника? Можна, тому що ти не дуже впевнена в собі, так? Да? Мужчина, йдіть до мене, йдіть. Ви звідки, скажіть, будь ласка? Мені головне, щоб ви були не з Севастополя і не з Вінниці. Хмельницька область, місто Волочиськ. Прекрасно. Ви вмієте рахувати гроші? Так. Чим доведете? Займався колись торгівлею, торгував крупами, зерном. Колись, мається на увазі, ви змінили чи вас звільнили за те, що ви погано торгували? Я сам звільнив, тому що тоді така пішла, ну, якби трошки в економіці криза. І, ого. І так от. Ого. Так це про, Україну останні 20 років. Ні, трошки ви... працювати військовим просто-напросто. Ого, добре. Тоді, будь ласка, шановний військовий, як вас звати? Сергій. Сергій буде збирати і рахувати твої гроші, ти йому довіряєш? Так. Облиски Ірині! Крепче, мама, я сьогодні п'яна. Його неземные слова допила до дна. Держи меня ночью, мама, я так сильно больна. От одного лишь взгляда его убегаю вон на туман, туманом за туманю мысли. Да, можна впасти, але ти цього не зробила, і, по-моєму, тобі вдалося майже проспівати достовірну пісню «40 градусів». А зараз джокер Володя з Вінниці! І перед тим, як ти будеш співати пісню... «Відчиняй». «Відчиняй». Ти будеш співати тут, а тобі буде хтось збирати гроші, да? Ну, не знаю, наверное, лучше пускай хто там збирає. Давай. Я вмію рахувати гроші. Ви звідки? З Рівного. Ви прохікали всю передачу, Оксано. А це серйозна передача, «Караоке на Майдані», так? Ви квілінгом коли-небудь займалися з ким-небудь? Ні. Ну от, бачите, тепер ви будете стояти і рахувати гроші. Оксана, весела дівчина, ти... Стоп! А чим... Скуди рано? Я ж кажу, прохікали всю передачу. Чим ви доведете, що ви вмієте рахувати гроші? В чоловіка вважаю гроші. Чоловіка? В чоловіка, так. Да. Він вам довіряє чи просто ви не питаєте його? Я не питаю просто його. Оксана, давайте. От, джокер Володя сказав, що я не можу на вас дивитися, ви зірка, ви так сяєте, що мені треба одягнути окуляри, будь ласка. Ні, не поэтому. Я так... Поэтому! Давай, будь ласка, пісня... Відчиняй. Відчиняй. Ви не хікайте, збирайте гроші.
тут, я вже дома привіт. Не питай, де я був позавчора, вчора вранці, сьогодні торік. Не буди, життя наспав. Такими словами не бувай, я ж убитий прийшов. Роздягай і цілуй мої шрами, доки є все тільки твоє. Не буди, життя наспав, не мовчи, все чую так. Не буди, життя наспав, я вже не вмію так. Зачиняй. Ваші аплодиски, Володі! Спасибо большое! Ну, я за сьогоднішню передачу постарішав на 10 років. Вставай, будь ласка, Володя. Ого! Да, бачите, як багато збирала. Ідіть, будь ласка, рахуйте, якщо встигнете. Шановні громадяни, у нас сьогодні суперекспериментальна передача, тому що у нас зараз буде новий хіт від людини, яку абсолютно не знаю. Усіх тих, хто співав до цього нові хіти, я знав. Я навіть послухав один раз пісню «Борщ», яку написала Олена 2 тижні тому. А сьогоднішній мужчина для мене взагалі тера інкогніта. Ідіть до мене, будь ласка. Ваші оплески. Сьогодні... Володимир Григорович Католик. Моє вітання. Католик – це прізвище? Прізвище. Володимир Католик співає пісню, яку він сам написав. Так. І придумав. Так. І музику, і слова. І як називається пісня? «Дніпре-Орле». Дніпре-Орле? Орле, так. Будь ласка, ваші оплески, новий хіт «Дніпре-Орле». Ой, як вас багато! Дякую. За туманом остає глибини віків, гордим станом. Чи небо, сам він бистрая вода, Дніпре-Орле, птаха вічна й молода, очі небо, сам він бистрая вода, Дніпре-Орле, птаха вічна й молода. Дніпре-Орле, ти не терпиш берегів, тебе слава запорозьких козаків. Дніпре-Орле, візьми й мене на крило, твоє пір'я, я і човен, і весло. Дніпре-Орле, візьми й мене на крило, твоє пір'я, я мій човен і весло. Дякую. Дуже вам дякую. Пощастить всім. Спасибі. Ваші оплески Володимиру Католику. Обираю на фінішу болівальника. Ла-ла-ла-ла. Ну, тут... Тут жіночка просто давить на слабкі місця мої. Три програми стояв. Їй капелюх тобі. Ти три програми стояв? Да. Ти стояв програми. Просто отримати флешку? Ні. А що? Послухати і флешку отримати. На, як тебе звати? Максим. На активнішим вболівальником є Максим і... Лена. І Лео, це Лена? Це і Соломія. А ваші оплески вам за те, що ви приходите вболівати за учасників програми «Караоке на Майдані».
Переходимо до фіналу. Або Володя, або Іра отримає сьогодні оцей королівський подарунок від торгової марки «Королівський смак» – телевізор. У тебе ж грошей взагалі немає, да? У мене телевізора вже нет. А, ти ж не дивишся телевізор? Ну, да. Ну, подаруєш комусь, сусіду. У тебе є телевізор? Є, но этот лучше. Конечно. Кращий подарунок розігрується в кінці року. Це автомобіль. Буквально за декілька миттєвостей ми дізнаємось, хто переміг. Наберіться терпіння. Спонсор показу – «Королівський смак». Якість королівська, ціна народна. Нарешті, ви отримали цей капелюшок. Добре, вибачте, хоч ви там готувалися зранку. Сереж, скажіть мені, будь ласка, чи пощастило сьогодні драматичній акторці, яка працює освітлювачем в тому театрі, де вона хотіла грати драматичною акторкою, але от так от не вийшло поки що, виграти сьогоднішню передачу «Караоке на Майдані»? Ну, не знаю, чи їй пощастило виграти, але вона взагалі, ну, пощастило їй сьогодні попасти на караоке, заспівати. А гроші вона зібрала 330 гривень 12 копійок. 330 гривень 12 копійок. Що там? А ми для Вовчика зібрали 397 гривень 55 копійок. Мама. Мама! Нагадаю вам, що наші фіналісти можуть віддати гроші благочинно на лікування командира батальйону 93-ї бригади Дениса Мірзлікіна. Він мешканець села Зоря-Чумаківської сільської ради Дніпропетровського району Дніпропетровської області. Був тяжко поранений 28 червня, лікується у лікарні імені Мечникова в Дніпропетровську. Ну що я вам хочу сказати, друзі мої? Я хочу вам сказати, що сьогоднішня гра була дуже цікавою. У вас немає претензій до купюр, які було кинуті? Ні, немає претензій, все було добре. У вас претензій? Претензій немає, але я хочу передати привіт 80-й бригаді, 81-й кіборгам від мами Рідіка. І низько їм клониться. Здоров'я і мирного неба. Ви мама Рідіка? Мама кіборга Рідіка. Да, мама Рідіка, так. Да. 81-ї бригади. Ну, ви молодець, і ви дуже активна жінка, яка завжди сміється. Спасибі, що прорахували гроші. І все добре. Що ж таке? Що ж таке? Це не я. Це не ти, це Володя? Може, він шаман ще якийсь? Та він не шаман, він просто случайно зшиб з народу гроші, розумієш? І став переможцем. От така в нього сьогодні трапилася пригода. Будь ласка, тобі DVD караоке і тобі футболка, яка, звичайно, товща, ніж ти в два рази. Ну, нічого, тобі треба поправитись, з'їсти корзинку продукції торгової марки «Королівський смак». Будь ласка, корзинка для тебе. Проводжаємо Іру з Майдану. Сьогодні 8 листопада. Володимир, прізвище? Токар. А? Токар. Токар? Да. Володимир Токар сьогодні знайшов на Майдані двох людей, які йому зайняли гроші. Да. Вони зайняли гроші, він їх поставив на себе, як на Джокера програми «Караоке на Майдані». І, боже мой, виграв. Я не зрозумів. Ти виграв. Ти виграв. Телевізор? Ти програму виграв. Ні, я ще... Подождите. Ти виграв програму «Караоке на Майдані». Ти став найкращим народним співаком. Я зараз тобі вручаю медаль. Говори що-небудь. Ла-ла-ла-ла-ла. «Караоке на Майдані» – це гра. Ви що думаєте, що це конкурс імені Соломії Крушельницької? Ребята, спасибо большое. Ребята! Особливо спасибі спонсорам. І мамі привіт. Мама, це Володя переміг передачі номер 78. Володимир Токар стає претендентом на автомобіль в кінці року. І Володимир Токар їде у Вінницю без грошей, але з телевізором 42 дюйма. Всім ще большое, Володимир... большое спасибо. Я прошу прощення. Та нічого, ще Володимир Токар повинен заспівати нам пісню на біс. Я, до речі, дозволяю заспівати пісню «Щастя». Можна... Цілулюблю, бувайте. Сьогодні прекрасний день. Щастя буває разное, кто-то столетие празднує,
Кто-то летает под грозами, кого-то не видно за розами. Счастье сверкает машинами, банкнотами, VIP-винами. Счастье свое в лицо я знаю, имя твое называю. А мне хорошо с тобою, волосы пахнут ли.